Пісня дев'ята Посольство до Ахіла прохання. Так сторожили трояни свій стан, тим часом Ахеїв, холод тривоги проймав, полохливої втечі товариш. Смуток нестерпний мужів подолував найхоробріших. Так, ніби двоє вітрів, у багатому рибою морі, вихром раптовим зіткнуться, борей із зефіром, з фракії, враз налетівши, і чорні навколо здіймаються хвилі, наче ті гори, й виносять на берег морське баговиння, так від печалі душа розривалась у грудях Ахеїв. Син же атреїв. Великою в серці повитий журбою, хотячи в лавах, велів окличникам дзвінкоголосим кожного мужа на збори покликати всіх поіменно, але не в голос, і сам серед перших між ними трудився. Всі осмутніло, на зборах сиділи, встав агамемнон. Сльози рясні, проливаючи, мов джерело темноводе, що із стрімкого безкеття струмить свої тембряві води, тяжко зітхаючи так, говорив він тоді до Аргеїв Друзі мої, Аргеїв вожді і порадники люду, Зевс Кротон великий, в тяжкій... Мене злигодні вплутав, спершу жорстокий мені обіцяв ще й кивнувши, потвердив, що повернусь і Ліон, зруйнувавши мурований міцно. Нині ж лихий він замислив обман і велить повертатись в Аргос безславно, стільки отут загубивши народу. Зевсові, так всемогутньому раптом тепер заманулось. Не полічить городів, що він зруйнував їх твердині, і ще поруйнує багато, бо сила його величезна. Отже, послухайте всі і виконуйте те, що скажу я. Швидше до рідного краю тікаємо мерщій з кораблями, широковуличну трою. Ніколи бо нам не узяти. Мовив він так і мовчки, те слухали всі нерухомо. Довго у смутку безмовно сиділи синове Ахейські. Зрештою, все ж обізвався тоді діомед гучномовний. Сину Атрею. Я перший тут проти твоїх недоречних слів позмагаюсь, не гнівайсь та кличить на зборах, гладарю. Мужність ти ганив недавно мою перед військом Данаїв. Небоєздатним мене називав боягузом, та все це знають, Аргеї, давно. Від найстарших і до наймолодших, син хитроумного Кроноса дав тобі з двох лиш єдине? Берло владарське подарував і загальну пошану, мужності тільки не дав, а сила ж у ній величезна. О, нерозважний, невже ти гадав, що синове Ахейські. Небоєздатні такі і боягузи, як ти запевняєш. А як самого тебе спонукає твій дух повернутись, то від'їжджай, путь відкрита, і багато привів із собою ти кораблів із мікен, он стоять вони вздовж узбережжя, інші ж усі тут залишаться довговолосі, ахеї». Поки ми вщент не зруйнуємо трої, якщо ж і останні теж повтікають до рідного краю, усі з кораблями. Ми із стенелом удвох до останку тут битися будем, але візьмем Іліон, бо з Богом сюди прибули ми. Мовив він так, і скрикнули схвально, синове, ахейські, з слів діомеда в покірника, коней, дивуючись щиро. Встав поміж них і сказав Тоді Нестор, їздець староденний. Сину тідею, в боях войовник ти єси найсильніший, і у пораді з своїх перевесників ти є найкращий. Не докорить Твоїй мові ніхто, скільки є тут ахеїв, не заперечить ніяк. Та її до кінця не довів ти. Ти молодий ще й міг би за віком своїм уважатись сином найменшим моїм. Але промовляв тут розумно ти до державців аргейських і слушна була твоя мова. Хай же і я, що вважаюсь багато старішим за тебе, висловлю дещо і все доведу, і ніхто моїй мові не докорятиме навіть і сам владар Агамемнон. Лиш нечистивцям бездомним, без роду, без племені, любі чвари війни міжусобної, Людям такі осоружні, але скорімося темряві. Ночі, що нас облягає, і приготуймо вечерю. Сторожа хай стан наш вартує, чати зайнявши між виритим ровом і муром твердині, нашим я це юнакам доручаю, а в іншому всьому, сину Атреїв. Ти провід веди, ти ж найбільший державець. Склич старшину на учту, це й личить тобі і неважко. Досить у тебе вина, що його кораблями ахеї морем широким щоденно до нас із фракії привозять, є й частування доволі, адже багатьма ти керуєш, то ж багатьох поскликай. І послухай того, хто найкращу раду подасть, бо зараз найбільш потребують Ахеї доброї, мудрої ради. Вогні он ворожі палають близько від наших човнів, а хто з цього буде радіти. Нашому війську цей день чи рятунок несе, чи загибель. Мовив він так, і слухали всі і ту мову схвалили. Вийшла негайно сторожа, озброєна стан вартувати, вів її Нестора, син Фрасімет, поводатор народів, далі йшли Аскалав і Алмен, синове Арея, далі йшов Меріон. А за ним Афарей, з неї піром, далі Креонта, владущого, син лікомет богосвітлий, семеро вийшло вождів і сторожею, і кожен по сотні вів юнаків, і списи їх здіймались в руках довготінні. Ставши на місці, між ровом і муром, вони посідали. Вогнище враз розпалили і вечерю взялись готувати. Син же Атреїв до свого намету старішин ахейських, всіх запросив на учту, багату, що радує серце, і руки до поданих страв одразу ж усі простягнули. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, перший із них. Свої ткати почав міркування старезний Нестор, який у пораді і раніше виявлявся найкращим. Сповнений намірів добрих, озвавсь він і став говорити Сину Атреїв славетний, владарю мужів Агамемнон. З тебе почну й закінчу я тобою, багато бо люду. Владі кориці твоїй тож Зевс доручив тобі берло і право державне, щоб ти про народи свої піклувався, більше за всіх тобі личить і слово сказать, і послухать, взявши і те до уваги, що серце кого спонукало мовити добре, а як учинить це від тебе залежить. Отже, скажу тобі те, що найкращим мені видається. Кращої думки ніхто серед нас не помислить От тої, що її мав я давно, та якої дотримую й досі. З дня, коли, дівчини, ти З знамету Ахілла, гнівом пойнятого силою, виволік зевсів, наших порад до уваги не взявши, а як тебе довго я умовляв? Ти ж пихи гордовитої, сповнений в серці, кращого мужа, якого й богове безсмертні шанують, тяжко зневажив, здобич забрав і тримаєш. Тож нині. Разом подумаймо, як це залагодить, як уласкавить сина пелея дарами, приємними і лагідним словом. Відповідь мовив йому володар мужів Агамемнон. Непомилково, остарче, мої полічив ти провини. Я завинив. Заперечити і сам неспроможний, та тільки варт багатьох чоловік, що Зевс полюбив його серцем, ушанував він його, погубивши багато ахеїв. Але якщо завинив я, піддавшися помислам згубним, сам і залагоджу це. Незліченний я дам йому викуп. Перелічу я отут перед вами славетні дарунки, сім триніг незадимлених, золота десять талантів, двадцять блискучих цеберок, дванадцять об'їжджених коней, що нагороди в змаганні у гонах не раз здобували, не з би ходив безземельним, не мав би нестатку». В золоті цінному той, хто здобув би оті нагороди, що із змагань мені однокопиті приносили коні. Дам йому сім'ї жінок, у роботі своїй бездоганних, з Лезбосу, ще коли Лезбос він взяв, збудований гарно, я їх обрав, від усіх бо жінок вони вищі, красою. Їх йому дам з ними й ту, що її силоміць одібрав я, доньку брісея. До того ж, як клятву складаю велику, ложа її не торкавсь, не єднався із нею в коханні, як за звичаєм людським у мужчин із жінками буває. Нині ж це все йому буде передано. А як нарешті. Місто Пріама велике, дадуть нам боги зруйнувати, прийде нехай, коли будемо здобич ділить між Ахеїв, золотом свій корабель і міддю нехай навантажить. Хай із троянських жінок собі вибере двадцять найкращих, що поступались би вродою тільки Єлені Аргейський. А як повернемось, Варгас. Ахейський родючу країну. Зятим я рад би його мати, він був би на рівні з Орестом, сином коханим моїм, що зростає в великім достатку. Три в мене доньки росте у пишно збудованім домі, Хрісофеміда, а ще Лаодіка та Іфіанасса. Ту з них що люба йому. Нехай він без викупу візьме в дім до пелея, а я, придане за нею багате, дам подарунків, яких ще ніхто не давав за дочкою, густо заселених міст аж сім я йому подарую, гіру у зелені трав Запашних кардамілу, Енопу, фери священні, Антею. І низинні її пасовиська, милу для ока епею, педас багатий садами, всі недалеко від моря, і піло з піщаний там близько, Люд там живе на рогату худобу й на вівці багатий, щедрими будуть дарами його шанувати, як бога, будуть під берло його багатющу приносить данину. От скільки дам я йому. Коли гніватись він перестане, хай погамує себе, Аїд невблаганний, нещадний, тим то з усіх він богів, найбільше ненависний людям, хай він поступиться, я бо й державною владою вищий, та похвалитися можу, що й віком я старший за нього. Відповідь мовив тоді. Йому нестор їздець староденний. Сину Атреїв славетний, владарю мужів Агамемнон. Не незначні ти, Ахилу, вождеві даєш подарунки. Що ж, оберімо послів, і нехай вони якнайшвидше йдуть у намет до Ахілла, славетного сина Пелея. Або я сам оберу, а їм лиш погодитись треба. Фенікс, улюбленець Зевса, хай перший у них виступає. Потім великий Еант, а за ним Одісей богосвітлий, вслід їм ще двоє окличників піде, одій зарібатом. Отже, на руки води принесіть. І в тиші побожній щиро помолимось Зевсу, Кроніду, щоб зглянувся над нами. Мовив він так і всім його слово було до вподоби. Воду на руки окличники їм почали поливати. Потім питва юнаки налили аж повінця в кратери, порозливали у келихи і всім порозносили гостям, а узливання вчинивши, ті випили, скільки бажали, і вийшли з намету тоді агомемнана сина Атрея. Мовив услід їм багато ще Нестор, їздець староденний. Поглядом кожного з них бадьорив одісея ж найбільше. Щоб постарались схилить бездоганного сина Пелея. В путь подалися посли узбережжям шумливого моря, щиро благаючи, щоб землевладець землі потрясатель їм допоміг прихилить, екідове серце велике до кораблів мірмідонських до їхніх наметів прийшовши. Вздріли Ахілла, що серце дзвінкою формінгою тішив, вельми оздобною із срібляною кобилкою зверху. Здобичу взяв він її, зруйнувавши Етіла на місто. Нею втішавсь він, співаючи пісню про славу героїв. А проти нього сидів лиш Патрокл, Дожидаючи мовчки, поки Еаків онук ту пісню співать перестане. От до намету посли з богосвітлим війшли Одісеєм і перед ним зупинились, Ахіл з здивуванням підвівся з крісла свого у руках, тримаючи звучну формінгу. Встав і Патрокл, уздрівши, Мужів, що ввійшли до намету. Отже, вітаючи їх, промовив Ахіл прутконогий. Хай вам, друзі, щастить, з чим прийшли, я вам дуже потрібний, хоч я й гніваюсь на Ахею, та з них ви мені найлюбіші. Так, промовляючи, далі повів їх Ахіл Богосвітлий. І на стільцях посадив килимами пурпурними вкритих. Та до патрокла, що близько стояв, звернувся словами. Швидше мене сину, кратеру постав що найбільшу, влий щедріше вина, і кожному келих наповни, бо найдорожчих гостей моя нині приймає оселя. Мовив він так. І Патрокл послухався любого друга, сам же велику стільницю підсунув до вогнища ближче, жирні на ній розкладував спини козла та ягниці і вепра гладкого хребет, що ліснів аж от сала масного. Автомедонт їх тримав, розрубав же ахіл богосвітлий. Краяв на менші куски і на рожен їх насаджував густо, а мене тіт вже розпалював вогнище муж богорівний. А як вогонь догорів, і полум'я стало згасати, жар розгорнув і, посипавши сіллю божистою м'ясо, зверху поклав на камінних підпорах рожни, закріпивши, а як посмажилось м'ясо, Патрокл на столи його виклав, хліба набрав і почав по столах для гостей розставляти в кошиках гарних, а м'ясо їм краю ахіл богосвітлий. Сам після того він проти божистого Сів Одісея, при протилежній стіні, доручивши Патроклові другу, Жертву богам принести, і той у полум'я кинув починки, руки до поданих страв одразу ж усі простягнули. Потім, коли уже голод і спрагу вони вдовольнили, Феніксу нишком Еант підморгнув, одісей богосвітлий, бачив це келих наповнив вином і озвавсь до Ахіла. Щастин будь, друже Ахіле, частунку для нас не бракує, ані в гостиннім шатрі Агамемнона, сина Атрея, ані у тебе сьогодні. Багато приємного серцю ми спожили, та не учта весела нас нині обходить, бачачи горе велике, ми, паростку зевсів тривоги сповнені. Сумнів, бере нас, врятуємо все ж, чи погубим ми добропалубні судна, як ти не виявиш сили. Близько від нашого валу і човнів на нічліг обляглися високодумні трояни, і союзників славних загони, у стані своїм розпалили вогні і запевняють зухвало. Що їх не стримати нам, нападуть на човни вони чорні. Зевс же, кроніт, даючи їм щасливі ознаки, праворуч сипле перуни, а Гектор великою силою гордий, страшно лютує в надії, на Зевса уже не зважає, ні на богів, ні на смертних, шаленством охоплений диким. Молиться тільки, щоб швидше засяла Еосбого світла. На кораблях він кінці кормові обрубать обіцяє та попалить їх нещадним вогнем перед ними Яхеїв в димі й чаду очманілих усіх до ноги перебити. Страшно боюсь я в душі, щоб жахливих погроз цих богове та не здійснили, щоб нам. Не судилось під мурами трої, так далеко загинуть від Аргоса, славного кіньми. Стань же до дії, якщо у хвилину, хоча б і останню, ти врятувать від троянської люті хотів би Ахею. потім же сам пожалкуєш та важко знайти якісь ліки на заподіяне зло, тож краще подумай завчасно. Як від Данаїв лихої загибелі день одвернути? Любий то ж батько Пелей, Із втії тебе виряджавши до Агамемнона, мовив таке тобі слово на Сину мій, герой Афіна. Коли на те буде їх воля, сили дадуть тобі досить, ти ж серце своє гордовите, стримуй у грудях краще проте доброзичливим бути. Звад уникай лихотворних, і будуть, напевне, аргеї і молоді і старі, ще більше тебе шанувати. Так наставляв тебе, старець, та все ти забув то хоч нині стримайся, гнів зупини свій гнітючий, тобі Агамемнон дасть подарунки достойні. Як гніватись ти перестанеш. Отже, послухай, як хочеш, я можу тобі всі дарунки перелічить, що в наметі своїм обіцяв агамемнон. Сім три ніг незадимлених, золота десять талантів, двадцять блискучих цеберок, дванадцять об'їжджених коней, що нагороди в змаганні у гонах не раз здобували. Не злидарем би ходив, безземельний, не мав би нестатку в золоті цінному той, хто здобув би оті нагороди, що із змагань йому однокопиті приносили коні. Дасть тобі сім він жінок у роботі своїй, бездоганних, з Лезбосу, ще коли Лезбос, ти взяв, забудований гарно, він їх обрав від усіх бо. Жінок вони вищі красою, їх тобі дасть з ними й ту, що її силоміць одібрав він, доньку брісеє, до того ж він клятву складає велику, ложа її не торкався, не єднався із нею в коханні, як за звичаєм людським у мужчин із жінками буває. Нині це все тобі буде передано. А як нарешті місто Пріама Велике дадуть нам боги зруйнувати, сам підійди, коли будемо здобич ділить між Ахеїв золотом свій корабель і міддю тоді навантажиш, та із троянських жінок собі вибереш двадцять найкращих, що поступались би вродою тільки Єлені Аргейській. А як повернемось в Аргос Ахейський, родюшу країну, зятем він рад тебе мати. Ти був би на рівні з Орестом, сином коханим його, що зростає в великім достатку. Три в нього доньки росте у пишно збудованім домі, Хрісофеміда, а ще Лаодіка та Іфіанеса. Ту з них що люба тобі, ти зможеш без викупу взяти в дім до Пелея, а він упридане за нею багато, дасть подарунків, яких ще ніхто не давав за дочкою, густо заселених міст аж всім він тобі подарує, гіру у зелені трав запашних, кардамілу, енопу, фери священні, Антею і низинні її пасовиська, Милу для ока епею і педес, багатий садами, всі недалеко від моря, і піло піщаний там близько, Люд там живе на рогату худобу й на вівці щедрими будуть дарами тебе шанувати, як бога, будуть під берло твоє багатющу приносить данину, от скільки дасть він тобі! Коли гніватись ти перестанеш, а як Атрід вже занадто для серця твого ненависний, сам і дарунки його, до інших май все Всеахеїв, що знемагають у стані своїм, і тебе, як бога, всі пошанують, і славу, здобудеш у них ти велику. Гектора ти подолаєш Сьогодні сам він до тебе в лютому кинеться шалі, бо рівним собі вже нікого не визнає із Данаїв сюди з кораблями прибулих. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прудконогий. Олаєртіт богорівний, удатний на все Одіссею. Я на слова твої прямо і одверто повинен сказати, як я вважаю тепер, і як воно має все бути, щоб, обсівши мене звідусіль, не гули ви так гулко, бо ненависний для мене, немов би Аїдова брама, той, хто на думці ховає одно. А інше говорить, отже скажу тобі те, що мені видається найкращим. Ані Атріт Агамемнон, умовить мене не здолає, а ніхто інший зданаю. нема у вас ніякої дяки, хоч безустанно і невтомно змагаєшся ти з ворогами, б'єшся в бою, чи його уникаєш. Одна нагорода. Шана однакова, чи боягустий, чи воїн завзятий. Так же умрей бездіяльний, і той, що робить багато, жодної з того користі, що стільки я перетерпів, душу свою, наражаючи, і з ворогом бився завзято. Як пташенятам своїм неоперним пташка приносить. Їжу, яку тільки знайде, самій же сутужно буває, так же й мені багато ночей не доспать довелося, днів пережити кривавих у битвах і січах завзятих проти ворожих мужів, що власних дружин боронили, пливши човнами, двадцять я міст подолав велелюдних. Пішки узяв одинадцять в троянській землі буйноскибій, в кожному з них багато скарбів здобував я коштовних і, перевізши сюди Агамемнону, сину Атрея, їх віддавав, а він, при човнах, залишаючись ззаду, брав і, трохи роздавши, присвоював більшу частину. Що ж? Призначив владарям і старішинам знатним те мають цілим усе. Лиш у мене єдиного з поміж Ахеїв, милу жону одібрав, Та й спить собі з нею й солодку має утіху, але задля чого воюють Аргеї? Проти троян. Навіщо? Зібрав і привів сюди військо, сина Треїв. Чи не за Єлену прекрасно волосу? Чи серед смертних людей кохають жінок своїх тільки діти Атрея? Тож кожен розсудливий муж і порядний дбає про жінку свою і кохає її так же само, як покохав я душею оту, хоч придбав її списом, нині ж мене обманувши. І, вирвавши з рук нагороду, Хай не береться мене переконувать, я його знаю, хай одісею з тобою та з іншими він владарями, думає, як від човнів безпощадний вогонь одвернути. Але ж і сам він про те багато зробив і без мене вал збудував оборонний і викопав рів біля нього. Довгий, широкий і гострим його укріпив частоколом. Але ж і так не здолає він Гектора мужоубивці, стримати силу, та поки і я воював між Ахеїв, Гектор не важився у битву далеко від муру встрявати, тільки доходив до Скейської брами й високого дуба. Раз він чигав там на мене і ледь нападу мого уникнув. Нині ж не хочу я з Гектором більш воювати богосвітлим. Завтра я зев собі іншим безсмертним палитому жертви, та кораблі, навантаживши, їх поспускаю на море. Отже, як хочеш, потрібно тобі, то побачити можеш. Як гелеспонтом на рибу багатим удосвіта рано, рушать мої кораблі з веслярами на тесаних лавах, як плавбу нам щасливу дарує землі потрясатель до буйноски бої в тії. На третій вже день я прибуду, там я великі багатства покинув, сюди вирушавши, та й від сіля і золото. Ще і червоної міді, і підперезаних гарно жінок, і досить заліза я привезу, що на жереб узяв лише нагороду, сам її давши, і з глумом від мене забрав Агамемнон. Син Атреїв, перекажіть же йому привселюдно те, що сказав я, щоб так же обурились інші ахеї. Як із Данаїв, схотів би, іще він когось ошукати, вічним безститством повитий. Та в вічі мені подивитись він не посмів би, хоч досить нахабства собачого в нього. Спільного з ним ні в пораді, ні в ділі не хочу я мати. Передо мною він вже завинив, ошукавши, та вдруге. Не ошукає словами, вже досить, нехай же спокійно йде собі геть. Позбавив ума його Зевс велемудрий. Дар його я зневажаю, ціную, як ту волосину, хай би у десять і двадцять разів давав мені більше, аніж він має тепер чи буде колись іще мати. Навіть все те, що зібрав. Орхомен, чи єгипетські фіви, де по оселях у кожного повно скарбів незлічених, фіви стобрамні, і з кожної брами по двісті хоробрих, воїв на конях баских виїжджає в своїх колісницях, навіть як стільки б давав, скільки в світі піскує та пилу. Не зворушив би про те мого серця нічим, Агамемнон. Доки ганьби не окупить, що болим гризе мені душу, заміж дочки не візьму агамемно на сина Атрея, хоч золотій Афродіті була б вона рівна красою, хоч би в роботах вона ясноокій рівнялась Афіні, заміж її не візьму, хай іншого знайде Захею. Хто його гідний, від мене ж? Державною владою вищий, тож мене урятують боги, а я додому вернуся. Сам тоді батько Пелей вже знайде для мене дружину. Юних в втії багато боє ахеянок, дочок славетних батьків, які про міста свої дбають, ту з них, що буде мені наймиліше, візьму за дружину. Там я душею відважною, сам для одруження мріяв, щоб у законному шлюбі улюблену мати дружину і утішатись багатством старого пелея над банням. Та ніщо не дорожче мені за життя, ні багатства, що їх, як кажуть, надбав Іліон, це залюднене місто в мирні колишні часи. Перед нападом вою ахейських, ані скарби, що стрілець заховав за камінним порогом феб аполлон срібнолукий, у хмарі на скелі піфійській, можна здобути усе, і корів, і овечок отари, можна й триніжники, куті, і коней придбать златогривих, тільки людської душі не вернути її не придбати. Не упіймати, якщо відлетить крізь зубів огорожу. Мати казала мені срібна нога богиня Фетіда, ніби двояким шляхом мене кери вестимуть до смерті. В разі зостанусь я тут, щоб битись під мурами трої, то не діжду повороту, лиш вічну я славу здобуду. А як вернуся додому, до любого отчого краю, то не діждать мені слави, зате довголітній, спокійно вік проживу і смерть передчасно мене не спіткає. Я б і іншим ахеям порадив те саме зробити, швидше додому пливти, кінця бо високої трої, не дочекатися вам над нею Зевс громовладний руку свою розпростер. І люд її духом піднісся, тож повертайтесь додому і найзнатнішим ахеям вість передайте від мене в цім честь для старішин почесних, Ай поміркують думками і винайдуть спосіб найкращий, як врятувати кораблі, а разом і вою ахейських на кораблях крутобоких. А те, що надумали досі, все не до речі воно. Я в гніві своїм непохитний. Фенікс, нехай залишається, з нами і тут заночує, щоб в кораблях моїх завтра до рідного їхати краю. Як побажає того, силоміч же його невестиму. Мовив він так і мовчки. Де слухали всі нерухомо, подиву повні, велика, бо сила була в його слові. Зрештою, фенікс йому відповів сивочолий комонник, слізьми вмиваючись, за кораблі він боявся Ахейський. Як повертатись додому, ти справді осяйний Ахілле. Зважився й от кораблів одвернути швидких не бажаєш, полум'я згубне, охоплений гнівом у серці своєму, як же я можу один залишитись без тебе, мій любий сину, послав мене з втії, пелей, сивочолий комонник, разом з тобою у стан до Атріда тебе виряджавши. Юним, незвиклим до воїн, до кожного рівно жорстоких та недосвідченим в радах, де слави мужі набувають. Тим то й послав мене він, щоб всього тебе міг я навчити, в слові проречистим бути і в ділі поборником ревним. От чому, люба, дитино, моя, я не хочу без тебе. Тут залишатись, коли б і сам Бог обіцяв обтисати старість із мене і квітучим зробити, яким я раніше був покидавши Еладу, жінками прекрасними славну, гніву, тікаючи батька, амінтора, сина Армена. Сердивсь на мене він через наложницю пишноволосу, що покохав її вельми. І став зневажати дружину, матір мою, та ж коліна, обнявши, благала у мене діву коханням з'єднать, щоб старий став для неї огидний. Уволив я волю її. Про це, як довідався батько, тяжко прокляв мене і грізних почав він благати Еріній. Щоб на коліна до нього ніколи дитя не сідало мною народжене, вічні богове прокльонто й здійснили глибу підземного, зевс і жахлива із ним персефона. Батька замислив тоді я гострою міддю вбити, та приборкав той гнів мені хтось із безсмертних. До серця, вклавши людські поговори і ганьбу, яка мене вкриє, в разі почнуть мене батьку вбивцею звати Ахеї. Не дозволяло про те в моїх грудях стривожене серце, перед очима угнівного батька лишатися в домі, правда, і рідних, і друзів багато кругом обступивши. Довго мене умовляли зостатися в отчому домі. Жирних багато овець і повільних волів круторогих тут закололи, багато свиней, що лисніли від сала, тут на рожнах не пекли над гефестовим полум'ям дужим, випили з батькових збанів багато вина іскряного, дев'ять ночей невідступно вони при мені ночували. Поперемінно мене стерегли, і не гасло ніколи світло одне при вході, в обведене муром подвір'я, друге в самім перецінку при дверях до спальні моєї. А як десятої ночі для мене вже пітьма запала, виламав двері я спальні своєї підігнані щільно, вибіг і, вмить перескочивши, Мур, що навколо подвір'я, легко уник сторожів і служниць, що мене вартували. Втікши далеко, блукав я в широких елади просторах, поки до втір родючої матері вівцям тістався. до можновладця пелея, мене він, прийнявши прихильно, так полюбив, як батько лиш любить єдиного сина. В юному віці, багатих маєтків його спадкоємця, дав і багатство мені і густо залюднені землі, жив я на окраю в тії, керуючи людом до лопів, виховав там і тебе я, о богоподібний Ахілле, серцем тебе полюбив, не хотів би ніколи ти з іншим. Сісти до спільного столу, ні дома торкнутися їжі. Поки тебе не візьму на коліна і нарізавши м'яса, не нагодую, й до уст, я не прителю тобі келих. Часом, бувало, хітон, ти на грудях мені заплямуєш, бризнувши трохи вином через милу незграбність, дитячу. Отже, багато про тебе я дбав і трудився багато, з думкою, хай я потомства і позбавлений з волі безсмертних, саме тебе назову я, о богоподібний Ахіле, сином, щоб згубу ганебну од мене колись одвернув ти. Отже, Ахілле, приборкай. Свій дух гордовитий. Хай буде серце твоє небежальне, та можна й богів ублагати, хоч перевищують нас вони в доблесті, шані й силі, вмилостивляють їх пахощі диму й побожні моління, і узливання із жиром жертовним. Як ревно благає ласки людина, хоча помилилась вона й завинила. Доньки бо є у Зевеса великого, літи благання, в зморшках обличчя кульгаві, з очима, що зиркають скоса, а ті нестямі услід вони заклопотано ходять. Ата ж є дуже і на ноги проворна, то їх набагато випереджає і цілу, кругом оббігаючи землю, шкодить людям, а літи стають їм тоді в допомозі. Той же, хто Зевсових дочок, зустрівши їх пошанує, матиме поміч одних». Вони молитви його вчують, а як -от кине от себе зневажливим словом одмовить, з ревним благанням до Зевса, кроні літи підступлять, ату щоб слідом послав, Одплатити зухвальцю бідою. Отже, Ахіле і ти, вияви Зевсовим донькам належну, Шану, як звикли їх всі шанувать благородні душею. Якби дарів не приніс тобі, не обіцяв їх надалі, син Атрея і досі в лютому гніві затятий, я й не просив би тебе обурення власне відкинуть і захистити Ахею, що вельми того потребують. Але й тепер він багато дає і вперед обіцяє, кращих мужів посилає до тебе із ревним благанням, обраних з поміж ахейського люду й тобі найлюбіших, серед аргеїв. Отже, ні мови їх ані приходу не зневажай, хоч досі і гнівався ти справедливо. Чули не разуми про давніх мужів, про героїв, укритих славою, інколи лютому гніву й вони піддавались, вмилостивляли дарунками їх, умовляли словами. Трапилося, пам'ятаю, давно і, може, вам, воно, друзі, не новина, але все. Як було, я б хотів розказати бій між куретів точився і між войовничих Етолян. Нищили круг Калідона, вони одні одних завзято. Мужньо Етоляний свій Калідон бронили прекрасний, знищить його намагались курети ареєм натхненні. Лихо оце Артеміда наслала їм золотошатна. Гнівна Гнів на на Етолян, що жертви з плодів свого саду, їй не приносив Ойней, всім богам він палив гекатомби, їй лише, доньці Великого Зевса, не дав він нічого, чи не подумав, чи може Забув, але гріх був великий. Гнівом охоплена зевса самого дочка стрілометна, дикого з хащ лісових білоїклого вепра наслала. Шкоди багато кабан цей тоді заподіяв для саду, попідривав. І на землю звалив дерев він багато разом з корінням міцним і цвітом на них яблуневим. Вепра того все ж нарешті убив Мелеагр, син Ойнея, силу селенну мисливців, з околишніх міст назбиравши разом з їх псами. Малим бо гуртом цього звіра не взяти. Тож не один через нього на вогнище ліг смутковійне, Розрух і зваду велику богиня тоді учинила поміж куретів хоробрих і духом великих Етолін. Все за ту голову вепра і укриту щитиною шкуру. Поки брав участь в бою Мелеагр Ареєві Любий. Доти куретам доводилось зле, поза мурами міста їм не вдавалось утриматись, хоч і було їх багато. Враз огорнув Мелеагра могутнього гнів, що у грудях дух забиває часами, й мужам, які мислять розумно. серцем розгнівився він на матінку рідну алтею. І до Клеопатри Прекрасної, жінки подався своєї, що від стрункої Марпеси Евена дочки народилась та від ідея з усіх на землі найсильнішого мужа. Тож, не вагаючись на владаря Аполлона самого, цей за дружину струнку наважився лука підняти. Батько і мати поважна тоді почали в своїм домі звати дочку Алкіоною в пам'ять про дні, коли мати, терплячи долю лиху Алкіони стражденної пташки, тяжко ридала, як Феб, Аполлон, її вкрав дальносяжний. Гнівом пекучим повитий Лежав милеагр у дружини, був він на матір лихий, запрокльони. у горі на нього, помсту богів за убитого брата вона закликала. Впавши навколішки, груди, вмиваючи слізьми гіркими, довго у землю, що живить людей, вона била руками, Довго Аїда самого благала й страшну персифону Смерть її сину послати, І Ерінія в пітьмі блуденна, серцем жорстким невблаганна, почула її із Еребу? Крики від Брам Калідона тоді залунали і гуркіт мурів руйнованих до Мелеагра, старшини етолян, найповажніших послали, жерців із благанням подати захист, та ще й нагороду велику йому обіцяли. Де й народючиший ґрунт на всій калідонській рівнині, мав він найкращу дільницю у гій п'ятдесят собі взяти, у виноградних садах. Красувалась одна половина, і половина гуляла для орного поля придатна. Довго просив його і старець Ойней сивочолий комонник, вийшовши перед поріг його високоверхої спальні, в двері зачинені стукав, уклінно звертався до сина, довго і сестри просили. І мати благала поважна, він же ще більше затявся. Його також друзі просили споміж усіх найвірніші йому, найдорожчі для нього, та гордовитого серця у грудях схилить не здолали, поки ударами спальню і мурів товстих не схитнуло, Поки не вдерлись курети і не запалили пожежі. Стала тоді із плачем Мелеагра дружина благати, вбрана ошатно про всі, повідаючи мужеві лиха, що зазнає їх весь люд у захопленім ворогом місті, ріжуть нещадно мужів, вогнем спопиляють оселі. Гарно вбраних жінок із дітьми у полон забирають. Серцем обурився він, прожахливі, почувши події, і кинувся в бій, одягнувши на себе осяйливу зброю. Так він загибелі день одвернув од людей етолійських, Серце послухавши свого. Дарунків йому ж не давали, гожих і щедрих, Загибель од люду і так одвернув він. Ти ж не тримай цього в думці, нехай богове інакше мисль твою любий спрямують, бо від кораблів, що палають, важче біду одвернути. Отож, подарунки прийнявши, з нами виходь. Як бога, тебе пошанують ахеї, а як пізніш без дарів, до вбивчого бою ти вступиш, шани такої не матимеш, ворога хоч би й відбивши. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прутконогий. Феніксе, паростку Зевсів, дідуню старенький, не треба. Шани цієї мені, шанований зевсом я досить, при кораблях крутобоких мене збереже він, допоки вистачить в грудях дихання й носитимуть любі коліна. Ще тобі інше скажу я, а ти заховай в своїм серці. Духу мого, не бентеж наріканням. Та слізьми гіркими, щоб догодити Атріду. Його ти любить не повинен, щоб ненависним не стати мені, що люблю тебе дуже. Краще б зі мною тому досаждав, хто мені досаждає. Влади державної нарівно, і шани прийми половину, ці. Хай із вістю ідуть до Атріда, а ти залишайся. Переночуєш на ложі м'якому, досвіта ж завтра, ми поміркуєм додому Пливти нам чи тут залишатись. Мовивши це, він патроклові мовчки моргає бровою, Феніксу постіль вигідну, Стелить, щоб швидше з намету вийти усі здогадались. Озвався тоді богорівний син Теламона Еант і слово таке до них мовив Олег, тіт, богорідний, удатний на все Одісею, будемо йти, мети, бо розмови шляхом цим здається. Не досягнути треба данаєм тепер якнайшвидше відповідь цю сповістить, хоч на добре вона й не виходить. Досі ж її дожидають вони, а Ахіл прутконогий, диким шаленством свої гордовиті наповнює груди, надто жорстокий він, приязні друзів своїх не шанує. Що на швидких кораблях його нею усі визначали серцем безжальний, навіть і той, в кого брата вбили, винагороду приймає, так само, як батько за сина. Викуп, сплативши великий, лишається вбивця в народі. Той же, хто взяв його мстивий свій дух і своє гордовите серце вгамовує, тільки у груди тобі незмиренну вклали богове злобу, і тільки задля однієї дівчини ми ж їх аж сім та й найкращих тобі обіцяли, і інших дарунків багато, то стань же і ти лагідніший, хоч би шануючи дім свій, прийшли під твою ми покрівлю. Послані людом данайським, готові тебе відзначити приязню й дружбою щирою більше, ніж інші Ахеї. Відповідаючи, мовив до нього Ахіл прудконогий. Телемоніде Еанте, керманичу люду божистий. Все тут, здається, мені цілком від душі говорив ти та розривається серце, від гніву, Лише-но згадаю, як сина Трея зневажив мене перед військом Аргеїв, так наче був би я зайда якийсь чи приблуда нікчемний. Отже вертайтесь назад і звістіть йому відповідь відповідь отщо. Я не раніше про участь у битві помислю кривавій. Ніж син Пріама великого розумом, гектор божистий, до кораблів мірмідонських і наших наметів підійде, та поубиває аргеїв і знищить вогнем кораблі їх. Перед наметом моїм і чорним човном, сподіваюсь, гектор од бою, хоч як його хотів би утриматись мусить. Так він промовив, і кожен, з дводонного келиха, зливши в жертву богам, пішов до човнів на чолі з Одіссеєм. Товаришам тоді зразу Патрокул наказав і служницям Феніксу постіль вигідну, ще трі постелить якнайшвидше. Постіль, як він наказав. Постелили слухняно служниці, груна м'якій килими і тонкотканні льняні простирадла, ліг на тім ложі старий дожидать на Еос, богосвітлу. Сам же Ахіл в глиб намету місткого пішов спочивати. Поруч із ним приведена з Лесбосу жінка лежала, Форбан та юна дочка, діомеда, ставна й краснолиця, проти патрокл спочивав, біля нього лежала Іфіда, діва струнка, що йому Ахіл дарував богосвітлий, скірос узявши стрімкий, Владаря Енієя оселю. Щойно вернулися ті до наметів державця Атріда, келихи злотні піднявши їх стріли синове Ахеїв, і почали один перед одним розпитувати пильно. Перший питати почав володар мужів Агамемнон. Що ж, розкажи Одісею, прославлений гордість Ахеїв. Хоче він згубний вогонь від наших човнів одвернути, чи відмовляється й гнів йому й досі ще сповнює груди? Відповідь мовив незламний в біді одісей богосвітлий. Сину Атреїв славетний, владарю мужів Агамемнон. Гніву свого він не хоче. Згасити, і навіть ще більше сповнився люттю й тебе, і дарунки твої відкидає. Каже, що сам ти повинен з Аргеями разом подумать, як із біди кораблі, і народ врятувати Ахейський. Ще й нахваляється завтра, як тільки но блисне світанок, добре оснащені, в море спустить кораблі крутобокі. Він і іншим ахеям порадив те саме зробити, швидше додому пливти. Кінця бо високої трої не дочекатися вам. Над нею бо Зевс громовладний руку свою розпростер і люд її духом піднісся. мовив він так. Це підтвердять і ті, що ходили зі мною Мужній Еант. Із ним окличників двоє статечних. Фенікс же сивий, пелідом запрошений, там залишився, щоб в кораблях його завтра до рідного їхати краю, як побажає того, силоміч же його не вестиме. Мовив він так і мовчки те слухали всі нерухомо, Подиву повні. Велика бо сила була в його слові. Довго у смутку безмовно сиділи синове ахейські, зрештою все ж обізвався тоді Діомед гучномовний. Сину Атреїв славетний, владарю мужів Агамемнон. Краще б ти вже не просив бездоганного сина Пелея. Стільки дарів обіцявши, занадто й без того він гордий, нині ж ти сповнив йому ще більшою гордістю серце, але облишмо його. Як хоче, нехай собі їде, чи залишається, вирушить вбій він тоді, як у грудях серце накаже йому або хтось із богів спонукає. Ну, бо послухайте, що я скажу, та й усі так зробімо. Спати лягаймо тепер, їдою й вином, вдовольнивши любого серця потребу, від них вой снага й відвага. Завтра ж, коли заясніє прекрасна Еос розоперста, перед човнами швиденько збери і комонних, і піших. Словом додай їм одваги й виходь серед перших до бою. Мовив він так і схвально ту слухали мову державці, подиву повні от слів діомеда в покірника коней. Потім богам узливання вчинивши, пішли до наметів, де полягали нарешті сну споживати дарунки.